Всім хеллоу! Ось і настало справжнє літо. Ми так довго його чекали. Так само, як і ви, новий випуск «На висоті». Все-все, більше не затримуємо. Починаємо! Сьогодні у випуску розкажемо про життя на карантині та успіхи покровських скаутів. Познайомимося із хлопчиком Степаном, вокалістом з дитинства. Дізнаємося, як пройшов онлайн-конкурс юних дизайнерів одягу «Колір стилю». І на десерт поговоримо про користь та різноманіття настільних ігор. Давно ми не говорили про скаутів. Так, дійсно, але зараз ми це виправимо. А ти знаєш, що в них новенького? Знаю, а зараз дізнайтесь і ви. Скаутинг – це рух відкритий для всіх без обмежень. У наш час скаутинг є дуже популярним рухом. Та діти формуються як особистості, постійно розвиваються та виховують собі любов до природи. По Кроцьку також є скаутські формування. І зараз ми дізнаємося про їхнє життя трішки більше. Покровські скаути розповідають, заняття в інноваційному центрі проходять дуже весело та цікаво. Кажуть, що з приходом у цей рух вони стали більш добрими та турботливими, почали більше піклуватися про навколишній світ. На скаутинге ми займаємося саморозвитием тут духовним, фізичним і багатьом другим. У нас є різні види спорту, у нас є... Занятия, например, по метанию ножей. Мы часто здесь гуляем, тут организовываем поездки, читаем, узнаем много нового. У нас есть много хобби и учителей, которые нам помогают. Например, у нас есть глиняное изделие, рисование. За останні 2 роки скаути мандрували по світу, знайомилися із новими людьми, дізнавалися нове та просто насолоджувалися активним дозвіллям. Так діти побували у кількох країнах, брали участь у походах та змаганнях. Який був цей рік для скаутів? Що більше запам'яталося та куди ви їздили в цьому році? Ну, во-первых, у нас 23-й поклик степу, юбілейний всеукраїнський збір поход козацькими шляхами, на який ми були, в якому ми приймали участь минулий рік. З України команд було більше 1000 чоловік. Це, в общем, дуже такий грандіозний збір дитячих і молодіжних общественних організацій. І в цьому році він планувався юбілейний, плюс виїзди. Планировались и в рамках экспедиции на «Ведома Украина». То есть, если сказать по 2019 году, у нас было только 5 экспедиций. То есть этот год еще, конечно, мы планировали гораздо более насыщенным, но, по крайней мере, все вот эти ведущие программы мы уже начинали готовить буквально вот зимой. Я побывала, ну, за последние 2 года. Я 2 раза была в Польше и в Беларуси. Я познакомилась с большим количеством скаутов по всей Украине и за границей, ну, и в городе, в Покровске мне в том году выплачивали премию как активно молодь Покровска. Ну, кажется, это очень престижно. На самом деле с осени, просто скаутский год начинается именно осенью, я успела принять участие во многих мастер-классах. Программа онлайн-каша – это моя первая программа, где я участвую. А так много мероприятий посетила и мастер-классов. Але карантин додав свої корективи в життя скаутів. Опинившись вдома, діти не уявляли свого життя без занять у центрі. Тож скаути виконували завдання онлайн. Зізнаються, було складно поєднувати скаутинг та шкільне навчання. До карантину було намного легше збиратися. Ну, це було на вихідних, школи не було. Все було просто, все було весело, всім удобно. А вот когда начался карантин, конечно, проблемы возникли огромные, потому что учеба очень много, задают домашнего задания, и никто не успевал, все учатся в разных школах, поэтому многие не могли в определенное время собраться. Но мы собирались, и мы делали наше задание. Пройшов онлайн и традиционный всеукраинский збір-похід козацькими шляхами. Цей захід проходить щорічно на початку травня у Черкаській області. Раніше в поході забрало участь близько 1000 дітей.
в цьому році через карантин учасників було набагато менше. Впродовж 3 днів покровські скаути спілкувалися зі своїми однолітками за допомогою відеозв'язку та виконували різні завдання, як індивідуальні, так і групові. Ми – донецькі степові кульбабки. Тримаємося разом, щоб не здуло. Ми – креативні. Пікальні. Люб'язні. Багатогранні. Активні. Безкорисні. Кмітливі. Ігриві. На КША онлайн завжди на поготові. Індивідуальні завдання були построїти в домашніх условиях свій ночлег, свою палатку. Було завдання приготувати їду, яка асоціюється зі своїм з воспоминаннями о КША 2019. А ще було, ми повинні були написати, що для нас значить мир. Групповые задания – это было общение, нам надо было связаться с другими, с другого города, со скаутами и с ними общаться. Просто общаться на любые темы, ну просто общаться. А еще это было, мы должны были выбрать проблему сталого розвитку и придумать решение этих проблем. Вот. И еще это мы должны были групою придумати скаутське обіцяння. До наступного КША я обіцяю собі привезти 10 друзів. Я обіцяю приймати участь якомога більшій кількості майстер-класів та проєктів. Я обіцяю правильно навчитися сортувати сміття. Керівники скаутських формувань стверджують, скаутинг є дуже гарна школа життя для дітей. Тут вони навчаються новому, розвиваються та знаходять нових друзів. По-перше, скаутинг – це здоровий спосіб життя, це всебічний розвиток особистості, це лідерські якості дитини, які допомагають у майбутньому, подальшому житті для кожної людини. Це екологія, це дуже гарне знання історії, це знання іноземних мов, тому що скаутинг – це міжнародний рух, молодіжний рух. Тому це спілкування з іншими дітьми інших країн. Зараз скаути готуються до традиційного зльоту «Поклик степу 2020», який проходитиме з 12 по 14 червня. Але ж діти все ж таки сподіваються, що скоро карантин закінчиться і наступний збір буде вже виїзним на природі разом з іншими скаутами України. Музика супроводжує нас протягом всього життя. Вокал дає можливість висловити свої почуття. Деякі люди ніби народжуються вже талановитими співаками. Наступний наш сюжет – саме про такого хлопчика. У процесі дошкільного розвитку дитини музичне виховання потрібне не лише для того, щоб сформувати основу музичної культури і хороший музичний смак. Спів приносить радість. Гостем сьогоднішнього нашого сюжету став хлопчик на ім'я Степан. І хоча він ще маленький, але має вже серйозне хобі – вокал. Вирішив зайнятися вокалом. Чи ти сам вирішив, чи тебе хтось підштовхнув на це? Мама мене сказала, щоб я пішов на вокал. Скільки ти вже займаєшся вокалом? Почти 2 роки. А чим тобі він подобається? Тому що я люблю петь. Степан займається вокалом з самого маличку. Побачивши здібності у хлопчика, мама запропонувала йому зайнятися співом. І хоча до музичної школи ще було рано за віком, вони почали ходити в гурток, де якраз працюють з 4-річними дітьми. Я пів в 3 роки, і я люблю петь, тому я
Мене мама і записала на вокал. Я побачила у нього здібності саме до співів. Він ще співав, коли йому було десь 3 роки і інтонував дуже гарно. Я його віддала на вокал у 4 роки, коли вже можна було співати. Саме йшли вже заняття з такими дітьми. Йому дуже сподобалось перше заняття, тому що у нас дуже гарний викладач. Вона підійшла дуже гарно до викладання саме таким маленьким дітям. Йому дуже подобались ці уроки. Хоча Степан ще маленький, але він вже брав участь у багатьох конкурсах, де займав призові місця. Супроводжує не такі важливі змагання його мама, яка теж має музичні здібності і закінчила школу по класу фортепіано. Вона підтримує хлопця, дає настанови. Під час карантину Степан не втрачав дарма часу та брав участь в онлайн-конкурсах. Чи ви їздите на конкурси? Як це відбувається? З цього учбового року у жовтні місяці ми в перший раз поїхали на змагання до міста Дніпропетровська. Ми були на конкурсі міжнародному. А чи ви вболівали за нього? Чи хвилювався він? Звісно, він хвилювався, але я старалася дати йому впевненість, що все буде добре. І перший раз на великій сцені у нього все вийшло. Він отримав якусь винагороду? Так, ми практично, у нас перші місця першого лауреата за міжнародні конкурси і всеукраїнські конкурси, а також у міському конкурсі саме дитячої творчості «Бригантина». У нас теж перше місце за його виступ. Я знаю всього. У меня есть 4 песни. А как они называются? Чарли, мир большой, человек-чудак. Днем одни заботы, жизнь бывает нелегка. Но когда закрою тучи, небо сопы, все не так. Как весенний солнце лучи, вдруг появится. «Рідна серце Україна» – це 4 пісні у мене є. «Подпівай, подпівай, подпівай, мені і не грусти. Хорошо, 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 місце нам йти». Степан має велику мрію. Він хоче пов'язати своє майбутнє з музикою, а саме вчити дітей співати. Адже навчитися вокалу може кожна дитина, в якої є музичний слух. Та завдяки цьому ще більше розвивати пам'ять та увагу. Карантин дав поштовх людям створювати нове та цікаве. У нашій країні, області та місті вже відбувся не один онлайн-конкурс з різних тематик. Торкнулися і моди та дизайну одягу. Карантин, хоча й змусив багато часу проводити вдома, все-таки спонукав більшість з нас до пошуку більш корисного і комфортного дозвілля. У цей час проявити свої таланти змогли і діти, і дорослі Покровського району. Адже з 4 квітня по 25 травня проходив конкурс дизайнерів одягу «Колір стилю». Для участі потрібно було представити 2 роботи на теми «Карантин» і «Тренд Покровська». В цьому році збирались взагалі робити фестиваль швейний. І думали, що в нас влітку буде такий великий захід, де будуть костюми, де будуть малюнки. Але ж бачите, карантин в нас трошки це підкоригував. І тому ми вирішили зробити такий онлайн-конкурс. До того, що ми хотіли, щоб трошки висвітлити карантин і як людина себе відчуває в цей час, ми запропонували ще помріяти, як буде після карантину, в чому будуть люди ходити. То, що якось світ зараз обмежився нашою країною, і тому нам всередині треба наводити цю красу, треба, щоб кожен задумався, в чому він вийде на вулицю, то що дуже хочеться, щоб все так розквітло, було дуже різнобарвним. І тому цей друга тема у нас – тренд Покровська. Кожен учасник подумав,
і що він пропонує нашим мешканцям міста. Діти з радістю підтримали ідею конкурсу. Проявили фантазію і креативність мислення наповну, тож їхні роботи були на висоті. Мені порекомендували цей конкурс, і я захотіла спробувати поучаствувати в цьому конкурсі, свої усилля прийняти. Що ти намалювала? Я намалювала на першу тему карантин хлопчика у футбольці коронавіруса, карантину. А на другу тему я намалювала дівчинку у стандартній одежі, як на можна піти погуляти по місту. Мені подобається малювати, творити нове щось, кого цього немає. А які малюнки ти намалювала? Я намалювала малюнок з радужним платтям на тему «Тренд Покровська». Було на вулиці пасмурно, і я вирішила нарисувати дві радужних одежди. Я прийняла участь в конкурсі, тому що мені подобається. Я нарисувала рисунок «Я сижу на карантині» і «Червона ластівка міста». Чи було тобі складно? Якщо так, то чому? Тому що рисувати довго, непросто. Треба ще вибрати, як добре нарисувати. Я рисувала чоловічка з маскою. І ще дівчинку рисував. Деякі конкурсанти вирішили взяти участь, адже з дитинства полюбляють малювати модели та різний одяг. Хтось сам став моделлю, а хтось бажає зв'язати своє майбутнє з цією професією. Я ще в першому класі на перервах зі своїми подругами малювала дуже маленькі, прості костюми. Потім мама побачила, що я дуже гарно малюю одяг, і ми знайшли номер телефону, і мене записали у цей кружок. З дитинства я дуже люблю займатися дизайном, і коли я знала про цей конкурс, мені захотілося показати свої роботи. Я намалювала не дві моделі, а чотири, навіть шість. Я вибирала найкращих. Мені дуже подобалася ця робота. Напевно, я задумуюся у майбутній професії стати дизайнером. Усі діти добре постаралися, тому члени журі зазначають, визначитися із переможцями було дуже важко. Критеріїв оцінювання було багато, робіт ще більше. Але переглядаючи кожен малюнок, організаторам хотілося деякі роботи навіть пошити. Рисунки пересматривала, мабуть, рази 4, щоб определитися. В восторге, конечно, была от самого маленького участника конкурса. Были рисунки. Была еще не то чтобы поражена, а приятно удивлена участница старшей категории. Вот. Ну и детки, конечно, все очень-очень молодцы. Было очень много интересных сочетаний цветов. Були такі моделі, які, якщо чесно, дуже хотілося відшити. Коли я бачу вік учасника, я вже розумію, на якому етапі розвитку. І саме така робота, коли 5 років і вже хлопчик долучився до цього конкурсу, і я бачу, наскільки він там чітко, якщо брати дівочий образ, що там і перчатки, і волосся, і плаття, все одного кольору. Я думаю, що в нас підростає дуже талановита молодь, яка не обмежена якимось там рамками. І думаю, що скоро буде в нас дійсно така країна дизайнерів. Переможці отримають свої нагороди на святкуванні Дня міста. А поки дітям вручили заохочувальні призи. Конкурс «Колір стилю» хочуть зробити традиційним. Адже у Покровську, як виявилося, велика кількість юних дизайнерів.
Хотелось бы, чтобы это вошло в какую-то определенную традицию, потому что, учитывая, что мы город небольшой и мы далеко находимся от областных больших городов, где более развито направление подобного рода конкурсов. Вот. И так как у нас есть талантливые люди, но у них нет возможности, например, выезжать за пределы города, и вообще это очень дорогостоящее удовольствие, я думаю, что будет очень хорошо, если мы сделаем это традицией. Незабаром буде влаштовано новий конкурс дизайнерів одягу. Організатори запрошують до участі всіх бажаючих. Тож бажаємо усім творчого натхнення, успіху і перемоги в цій справі. Настільні ігри – це те, що в моді при будь-якій погоді. Згодна. Ми також полюбляємо сім'єю ввечері грати. Повністю підтримую. Під час карантину стали дуже популярні настільні ігри. Це заняття або весело та цікаво провести час. І зараз я хочу розказати про користь настільних ігр та порадити вам найцікавіше. Тож, приємного перегляду! Настільні ігри – це відмінний спосіб проведення часу та гарна можливість урізноманітнити дозвілля. Їх люблять і діти, і дорослі. А велика кількість видів і сюжетів ігор дозволяє кожному вибрати те, що більше до душі. До того ж, це набагато більше, ніж розваги. І зараз ми вам це доведемо. Будь-яка гра має спеціальні правила, а в її процесі людині необхідно приймати самостійні та відповідальні рішення, в яких має залежати подальший хід гри. І тут важливо мати терпіння, навчитись дисципліні та відповідальності. А ще в іграх успішно формуються лідерські або виконавчі якості, необхідні нам для подальшого життя. Ігровий процес розвиває уяву, логічне мислення, уважність, пам'ять та інші корисні здібності. Багато ігор допомагають поповнити словниковий запас, дізнатися нові факти з історії тощо. А зараз я хочу навести приклади крутих ігор, аби покращити вам настрій та порадити, як весело провести час. Логічна гра про війну двох мурашників зі складністю десь посередині між шахами і шашками. З цієї гри вже навіть проводять великі турніри, як в реальному світі, так і в інтернеті. Це одна з кращих ігор на двох. І вона вам точно сподобається. Як не дивно, дерев'яна вежа все ще залишається однією з найкрутіших ігор для домашньої колекції. А їй же років 70! Процес веселий та захоплюючий. І тут можна тренуватися самостійно. Спробуйте! Стара добра монополія. Вона найнепохідна ось уже кілька десятиліть. Монополію грали ще наші батьки. І що найцікавіше, на неї однаково залипаються як діти, так і дорослі. Тут дух суперництва згуртовує всіх разом. Наприклад, за улюбленою розвагою. У монополії вам належить купувати і продавати, інвестувати і залучати інвестиції, розділяти і володарювати. Азартне заняття для всієї родини. Ми вдома часто граємо в неї. Впевнена, ви також. Ось такі приклади найцікавіших настільних ігор. Вже настали літні канікули, тож у вас є час перевірити наші слова на практиці. Тому граємо разом! На сьогодні все. Час прощатися. Дякуємо, що були з нами. Бажаємо вам гарного настрою і незабутніх пригод. До нових зустрічей. Бувайте!